это и не растение, и не животное, но это существо, не боюсь этого слова, которое имеет тоже свой характер, то есть даже не боюсь сказать свой интеллект. Це господарство з вирощування почериць на околиці міста Любич. Геннадій Дрозд заснував його 4 роки тому на місці колишньої лісопилки. Каже, розумів, що на грибах зможе добре заробити. За перші 3 роки вдалося переобладнати склад під 6 малих цехів та збудувати 2 нові. Геннадій планував розширювати потужності цьогоріч, однак навесні оголосили карантин. Нарушили збит повністю, а гриб то росте. Йому без різниці, коронавірус, не коронавірус, карантин, не карантин, він в процесі. Щоб з отаких брикетів компосту зібрати ось такий врожай, потрібно більше місяця. Одночасно на підприємстві можуть визрівати близько 30 тонн почериць. Та зазвичай їх вирощують порційно і врожай збирають безперервно. Збувають гриби здебільшого на чернігівські ринки. Коли базари закрили, на підприємстві вже було кілька тонн зрілих грибів, ще кілька тонн дозрівало. Дуже було трудно. Паковали по пакетам, по кілограму, по 2, по 3, розвозили по знайомим, по всяким організаціям, які я знаю, і пробували збивати. Збували по собівартості. Скільки втратив грошей, Геннадій не каже. Головне, вижили самі, зберігли колектив. Аби підтримати місцевих виробників, Любицька ОТГ запустила спеціальну програму фінансової допомоги, першу у Чернігівській області. Голова громади Сергій Пінчук каже, ідея виникла давно і від початку із коронакризою пов'язана вона не була. Коли в 2017 році утворилася громада, ми почали аналізувати надходження до бюджету і зрозуміли, що надходжень дуже мало. Надходження до бюджету – це податки, які сплачують підприємства. Щоб збільшувалися надходження, треба, щоб розвивався бізнес, пояснює Сергій Пінчук. В цьому році міська рада планувала запускати одразу кілька нових соціальних програм. Через карантин фінансування не отримала жодна, окрім грантів для бізнесу. На це виділили 200 тисяч гривень. Підприємці мали подати бізнес-план розвитку справи – чинної або нової. Умови цієї програми у нас були наступні. Бізнес повинен бути зареєстрований на території громади. ПДФО повинно надходити на громаду, на бюджет громади і робочі місця, створення робочих місць. Дуже несподівано було, у нас було 8 учасників. 8 учасників наших місцевих. Переможців обирали на конкурсній основі. Геннадій Дрозд став одним з 4 переможців, які отримали по 50 тисяч гривень з міського бюджету. Ці гроші він вклав у чілер. Цей апарат допомагає підтримувати прохолодну температуру у цеху. Це дозволить виробнику не залежати від сезону і збирати врожай, коли на дворі спека. Тут клімат такий, як він приблизно такий самий, як в лісі, коли ви влітку в прохолодному ранковому лісі збираєте гриб. Якщо вам тут буде некомфортно, то й грибу буде некомфортно. Тут зараз 19 градусів температура, 88% відносна вологість. Тобто достатньо і легкий вітерець. Десь 80 тисяч нам обійшовся, тобто долевої участі якби є, і ми дуже раді. Громада ж розраховує повернути витрачені на підтримку бізнесу гроші до бюджету до кінця наступного року. Згідно з умовами програми, 4 приватні підприємці мають створити 15 нових робочих місць. І за менш ніж 1,5 роки сплатять за них 246 тисяч гривень податків. Це не за день повернеться 50 тисяч чи 200 тисяч, не за день повернеться, але це на перспективу. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.